У межах амбітного проєкту президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» в області відновлюють дорожню інфраструктуру. Зокрема, активно триває ремонт на автошляху Н-13 Львів-Самбір-Ужгород. У СМТ «Великий Березний» підрядна організація вже завершила весь комплекс робіт. Уже зараз ми бачимо готову ділянку, яку відновили швидко і якісно. Для нас важливо створювати безпечні і комфортні умови для закарпатців та гостей краю, наголосили в ОДА. Також у межах ремонту автошляху регіонального значення Р-21 «Долина Хуст» у селі Березово підрядна організація будує підпірну стінку з габіонів заввишки 3 метри. Така інженерна конструкція захищатиме схил від зсуву та обвалу ґрунтів. Окрім цього, вона має корозійну стійкість від дії води та ґрунту, атмосферних впливів, гнучки, що дозволяє поглинати осідання ґрунту без руйнування споруди, наголосив Анатолій Полосков.